Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді пам'ятна монета Управління Державної охорони України. Присвячена вона Державному правоохоронному органу спеціального призначення, що посідає особливе місце в системі забезпечення національної безпеки України. Вийшла вона 29 січня 2024 року. Оголошений тираж 50 тисяч штук, а фактично було відкарбовано 40 тисяч монет. На аверсі монети, на дзеркальному тлі ліворуч, розміщено емблему Управління Державної охорони України. Вгорі напис номіналу – 5 і графічний символ гривні. Під емблемою праворуч розміщено малий державний герб України, напис «Україна» та рік карбування монети – 2024. Ліворуч – логотип Монетного двору України. Праворуч від емблеми розміщено девіз «Державі, народові, закону». На реверсі монети розміщено стилізовану композицію, яка символізує різні періоди становлення України. У центрі розміщено щит, оздоблений козацьким хрестом, за яким розміщені булава і шаблі, як символ влади, бойового побратимства та захисту. Поза ним ліворуч розміщено стилізований тризуб. Праворуч – фрагмент об'єктива камери, що символізує сучасні технології в організації процесу охорони та безпеки. На презентації монети її представляли в сувенірній упаковці, а в реалізацію вона попала без сувенірки. Вартість монети в НБУ складала 121 гривню. Собі сувенірки я зробив сам, хотілося таку ж сувенірку, як і на презентації. До речі, в інтернеті я бачив в продажу медаль «25 років Управління Державної охорони» 2017 року. Начебто випущена НБУ, на медалі є логотип Монетного двору України. Але чомусь в каталозі на сайті НБУ я її не знайшов. Напишіть, чи є у вас така медаль, чи дійсно вона випускалась НБУ. На цьому все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал.